Доброго дня! Сьогодні подивимось на одну із таких дуже цікавих новинок. Це у нас Hyundai Santa Fe. Саме через дизайн цієї машинки, вона мені так подобається. Він, як ви можете бачити, якщо ми подивимось збоку на машинку, то дуже видно, що вони якимось брендом надихалися. Мені здається, що це, мабуть, був бренд Range Rover, тому що дуже схожі форми цієї машини. Але при цьому це не просто якесь копіювання, автомобіль виглядає своєобразно. Якщо ми подивимось на передню частину, то можемо побачити, який тут, в принципі, свій дизайн. Така у нас окантовочка ходових вогнів, і там у нас ближнє дальнє світло. В принципі, по передній, по боковій частині автомобіль майже всім нравиться, дуже він виглядає цікаво, дуже солідно, через те, що це дуже велика машина. На відео це, можливо, складно буде зрозуміти, але тут 4800 у нас довжина автомобіля, тобто це у нас досить таки велика машина. Тому, в принципі, коли такі форми квадратні більш і на великій машині виглядає це дуже і дуже. А ось позаду оптика. До задньої оптики, до задньої частини машини було більше за все питань. Це саме через те, що тут дуже низько у нас ідуть задні стопи. І навіть ще нижче йдуть поворотники. Давайте вам це покажу. Ні у кого нема питань, в принципі, по машині, по її дизайну, окрім цього елемента, що вони дуже низько розположені. Давайте покажу ще спереду. І на передній у нас частині у нас і ходові, і поворотники в одному лиці. Такий у нас повторювач поворотів. І хотів ще показати, як це виглядає у нас, коли вони не вімкнені. І як на мене, якщо ми будемо дивитися от такі темні кольори, сірий або чорний, то в принципі виглядає воно дуже непогано насправді. Дуже сильно цей елемент буде виділятися на світлих кольорах, але ось якщо у нас такий темний колір, то виглядає досить органічно. Мені здається, що саме в таких темних кольорах в принципі, питань до його розположення, до цих стопів у мене, в принципі, немає, виглядає воно непогано. А ось на світлих дуже сильно контрастує, бо у нас ще і ось цей елемент він іде. І тут його майже не видно, якщо ми дивимося саме такий темно-сірий колір. Давайте тепер подивимось на те, що у нас в салоні. І у нас тут є електропривід і електропривід керма ще. Це відразу. Коли ми в машину сідаємо, у нас йде функція легкої посадки. І потім нас підвинуло, коли ми вже сіли. Що тут у нас по сидушкам є тут функції пам'яті. Тут ще є така навіть штука, як сканер відбитку пальців. Комплектація у нас іде топ. Це назва так комплектації, вона топ і називається, і це у нас, в принципі, комплектація відразу там іде саме максимальна. Єдине, що можна туди ще доставити, це пакет, називається Calligraphy. Я думаю, по рулю ви тут бачите, у мене Calligraphy, автобіографі, є якісь тут певні, я не знаю, аналогії у Hyundai зараз. Це, в принципі, непогано через те, що, знаєте, вдохновлятися Range Rover, це не самий такий поганий варіант, це дуже
скажімо, є чим, і це дуже добре, що в Hyundai це розуміють. Причому тут немає якоїсь, просто, я повторюсь, копіювання, тут все виглядає органічно і, в принципі, також в стилі Hyundai, просто вони вирішили піти вже більш такий, скажімо, преміум сегмент. І ця машина, вона, як преміум відчувається. Справді. Тут, дивлячись на її ціну, вона у нас тепер є конкурентом Шкоди Кодіак. Те, що ми в минулому обзорі дивилися, це от саме прямий конкурент. Навіть вже і Audi Q7, і навіть самого і Range Rover це також конкурент, бо самі там, якщо ми подивимося, самі бюджетні машинки, вони також в цьому ціновому сегменті. І, в принципі, по матеріалам, по тому, як тут це виглядає, ви можете побачити самі, що, в принципі, все відповідає тому, з ким ця машина у нас збирається конкурувати. Тут у нас є варіант підналаштувати під себе сидушку. У нас все відразу з рулем буде підналаштовуватись під нас. Тільки не моє налаштування, скажімо так. Давайте все це повернемо тепер. Звичайно, що це треба все робити під себе, зберігати ці налаштування. Я цього не зробив. Просто нажав якусь там збережену настройку і дуже так сильно від'їхав. Ви бачите, які у нас є, яка можливість велика саме по регулюванню. Можна тут сидушку дуже низько опустити, дуже високо підняти. В принципі, все як ви хочете. І головне тут це всістися в цій машині, бо у нас тут, бачите, підлокітник є, але він у нас не регулюється, він у нас йде зафіксований. Тому тут саме основне це зробити під себе дуже комфортну посадку. Тут у нас із таких елементів, в принципі, що хочеться відмітити відразу, тут, в принципі, все зрозуміло в цій машині. Ось коли я там оглядав Кодіак, то дуже було багато там питань у людей про цим крутилкам, як це все працює. Тут, в принципі, в цій машині ви можете побачити, все йде максимально у нас органічно. Все зрозуміло, і приборка, і так далі. Давайте заводити не будемо, просто включимо машинку, щоб можна було це все подивитися вживу на підсвітки і на все інше. Тут у нас блок клімату, іде окремо. Він іде у нас мультимедійна система. Ось про себе каже. Так, тут можна вибрати різні варіанти, і воно також буде все у нас під себе міняти. Ми зайшли як гість, і давайте тепер подивимось. Так, в принципі, те, що я казав, у нас все дуже інтуїтивно зрозуміло, де що у нас тут знаходиться. Ось блок клімата з механічними регулюваннями. Є у нас такі ось механічні шорткати, тобто ми можемо повернутися додому, вибрати карту, пошук, медіа. В принципі, воно все дуже сильно дублюється механічно, і все інтуїтивно зрозуміло, дещо треба натиснути, щоб це налаштувати. Мультимедійна система також, я думаю, камера це передає. Якщо ми будемо отак от сидіти, дивитися просто на дорогу, то, в принципі, з боковим зором ми все побачимо. А що тут відбувається, також мені досить таки сподобалось, що вона трохи вигнута. Виглядає сучасно, і дуже таке от рішення на багатьох таких моделях є, тих же самих BMW з таким звигнутим екраном. Тут у нас дві зарядки по безпроводу, це от в топ-комплектації. Тут можна вибрати безпроводну або проводну зарядку. І також, я так думаю, що це воно відповідає за підключення. Тобто можна швидко перемкнути. Тут буде індикація у нас також заряду. І мультикермо. У Hyundai така дуже проста, мінімалістична приборна панель. І всі налаштування тут по приборці також у нас тут на рулі, як і музика, як і управління іде круїзом адаптивним і так далі. Таке у нас іде сучасна штука, перемикач передач у нас там за рулем, і нажимаємо вперед, поїхали назад. Тобто там вперед, назад. Дуже така зручна штука, якщо її покористуватись, то реально воно дуже швидко, і саме тому на багатьох моделях ви можете таку штуку бачити.
Із таких також цікавих елементів і приколів тут можна замовити пакет каліграфії, він у нас буде йти. Тут буде у нас кнопочка, яка вмикає ультрафіолетову підсвітку, щоб туди, допустимо, поклали ми телефон. Його нам продезінфікували ультрафіолетом, і можна його там дістати. Ну і тут можете побачити, що в принципі такі великі телефони, всі вони сучасні, вони також сюди можна їх покласти. Там, ну, я думаю, це зрозуміло, що воно продумано. І, до речі, вони дуже так непогано лежать, бачите, на цій подставочці. Він, ну, літати по салону у нас там не буде. В принципі, вона його дуже так непогано тримає. Так, давайте тут закриємо. І дуже багато тут всяких нішечок, елементів, куди що можна покласти, можете подивитися. І там внизу така дуже велика ніша у нас іде. І по салону, по матеріалам також тут питань у нас немає. Тут у нас іде шкіра класна. Можна там ще замовити, я так розумію, напу. Ну я не розумію, може я щось не розумію, ну і ця шкіра, яка просто в топ-комплектації, вона, ну, виглядає, ну, непогано, як напа, також така товстезна шкіра. По елементам я тут дуже довго дивився ось на це і тільки тоді зрозумів, що це пластик у нас. А зроблено воно дуже непогано і виглядає як, ну, реально як дерево. В принципі, тут є таких багато елементів, не із преміума, але вони дуже так добре зроблені. І це показник, що, в принципі, воно не бросається в глаза, що це там не преміум матеріал, що це якийсь там оброблений алюміній. Ну, питань немає, не дивлячись на те, що у нас, в принципі, це не як преміум матеріал, але все виглядає саме як преміум. І вся ця машина, вона от, скажімо, вона у нас є, в мене таке склалось враження, що вона і являється таким от автомобілем, якщо ви хочете отримати від машини максимум, але тут, в принципі, є все, що тільки можна бажати, але не хочете переплачувати там за бренд чи ще щось. Якщо хочете отримати, скажімо, преміум автомобіль, не переплачуючи як за преміум, там якийсь безкомпромісний, то цей автомобіль, в принципі, це такий дуже гідний варіант, і не дивно, що він вже у нас іде як конкурент дуже таким крутим преміальним брендом. Чого тільки вартує у нас ця стеля із замши, можете подивитися. Такого рішення, ну, ви мало де взагалі знайдете. Ця замша у нас, здається, штучна, але, ну, на багатьох навіть там на крутих машинах вона також є штучною, тому, в принципі, тут нічого такого я в цьому не бачу. В принципі, по салону, якщо так підсумувати все, то, в принципі, все зрозуміло, де що знаходиться, ніяких там питань все це не визиває. По опціям і по комплектації автомобіль у нас повністю там все напакований. У нас іде і автоматичне гальмування, і адаптивний круїз. В принципі, всі сучасні штуки, про ті, що я розповідав, скажімо, там в Кадіаку, вони є. Також тут ці всі опції у нас присутні. Але єдине, чого тут не вистачає у нас, це матричних фар. Ось мені не зрозуміло чому, але на цій машині у нас, тобто вирізати вона не буде у нас там зустрічний трафік. Не зрозуміло чому, тому що ось на Тусоні, на останньому ця опція є у нас з матричною оптикою. Чому не поставили тут, не зрозуміло. Ну, я думаю, що все одно ця штука, вона тільки корисна там для траси. В місті вона так сильної ролі вона ніякої не грає. Ось ця матриця, тому це, в принципі, тільки для тих, можливо, буде мінусом, хто дуже багато їздить саме в трасовому режимі. І давайте ще сходимо до другого ряду сидінь, подивимося, що знаходиться у нас там. І ось тут у нас другий ряд сидінь, і хочу вам відразу сказати, що місця тут
забагато навіть. Є у нас підсвіточки, звичайно, шторки, підігрів сидінь. Такий дуже, до речі, непоганий варіант, як розположити підстаканники, щоб вони нікому там не заважали. В принципі, мені таке рішення дуже подобається. І з того, що тут є ще цікавого у нас, це USB-зарядки, вони винесені у нас саме в сидушки. І це непогане рішення, якщо у вас там є діти, у кожного воно просто буде тут зарядочка, і можна собі під'єднати, і не буде вона нікому заважати, якщо там, скажімо, 3 людини будуть позаду. Як от у багатьох воно розположене внизу. Тут, в принципі, такого нема, тобто от у кожного, хто може користуватися, у нього там своя зарядка, це такий, мені це розположення подобається більше, ніж воно було посередині. І ще тут дуже така цікава річ, це як ці сидушки, який в них кут нахилу. От можете подивіться, я не знаю, чи це у нас положення не сидячи, а вже лежачи, мабуть. Тут, в принципі, можна спокійно. Тут в цій машині можна спокійно спати. Тобто у нас настільки у нас іде, можна тут завалитися, що ви просто тут, я думаю, ніякої проблеми не буде позаду і комусь там просто поспати під час дороги. Ну, це дуже класно. Взагалі мені подобається ось цей салон. От можете подивитися, який сильний у нас іде нахил назад. В принципі, другий ряд сидінь, він такий. Мені не зрозуміло, чому тут нема ще буквально пару елементів сюди б доставити, був би реально конкурент для автомобілів, які розглядають чисто там під пасажирів. Подивіться, місця, посадка, питань нема. Чому немає зони клімата для пасажирів? Ось це, в принципі, таке основне питання. Я бачив, що вона є на європейських версіях, вона там для 3-го ряду сидінь. Чому не зробити для 2-го ряду? У нас, до речі, такої опції немає, наскільки я знаю. Бо воздуховоди, ось тут також вони розположені. Все тут, в принципі, є. Чому це не можна налаштувати під себе? У мене тут, в принципі, якби тут зробили пару буквально нюансів, це, можливо, щось би зробили там з підлокітником, зробили його трошки більш таким, скажімо, комфортним, трошки більше можливостей налаштування, якийсь там блочок клімату тут, і в ідеалі, я не знаю, можливо, тут якісь столики. Можна було б реально розглядати цю машину як якийсь варіант для того, хто саме хоче пересуватися там зі своїм водієм. А так, трошки опущений потенціал у нас по всьому. Ну, є тут ще така штука, як шухлядка. Плюс можна відкрити пасажиру бардачок, і можна зробити його навіть таким дуже великим, дістати цю штуку і отримати собі таке, місце під, я не знаю, 2 літри пива, 4 літри пива можна сюди сховати, це така непоганий варіант. Такий на чорний день щось там є зробити собі заначку. Так. В принципі, по 2-му ряду був потенціал зробити це взагалі супер-пупер. Трошки, тут не висаджу, буквально трошки якихось налаштувань по типу клімату, якихось там якоїсь штуки типу столика чи там мультимедійної системи, що можна дивитися, відпочивати. І не обов'язково це було б робити, просто можна зробити це як опції, а не в пакеті. Я думаю, було б дуже і дуже. Але в принципі, цей у нас автомобіль і не позиціонує себе як там для того, щоб ви просто їздили позаду. Хоча потенціал тут для цього є, і є дуже крутий. Посадка із тих автомобілів, якими роздивлялися позаду, мені подобається більше за все. І, мабуть, оце трошки доробити, був би найкрутіший 2-й ряд в своєму класі, це просто 100%. Давайте подивимось по багажнику. Подивіться, яка так масивна ляда заднього багажника, і тут реально
поставити столики і можна, я не знаю, якусь кафешку собі зробити, відпочивати. По тому, що у нас тут є позаду, у нас багажник розділяється на дві частини. Тут у нас ідуть, ну, такі шухлядки. І що ми цю заберемо, то тут у нас буде, ну, ремкомплект і можливість там встити запаску. Запаска у нас буде під низом, в самому низу автомобіля. І не відразу, ось так воно все складається у нас. І з того самого крутого, що мені сподобалось, можете подивитися, 220 вольт у нас йде повноцінна розетка. Непоганий літраж, непоганий у нас іде багажник, в принципі. І дуже тут зручно сидіти. Можете подивитися. Якась для когось кемпінгу питань нема. Давайте складемо сидушки, подивимось, як воно буде виглядати зі зложеним сидінням. І отут, якщо ми подивимось з багажника, ми розуміємо, да? Ось який сильний кут нахилу. Склали. Давайте подивимось. Дуже пристойне місце, як на мене. Ну і ці машини можуть бути ще у нас з третім рядом сидінь, семимісними. Як окрему опцію замовити. Тут все як в Кадіаку у нас, в принципі, так же само можна це зробити. Ну і буде у нас тут зовсім мало місця під багажник. Ну це все легко скласти. Ті ми бачили ніші, вони якраз під те, що можна скласти третій ряд сидінь. Як на мене, в принципі, якщо от вам потрібно третій ряд, то місце в багажнику, якщо ви його замовите, сильно ви не будете втрачати. Тому, в принципі, також класний варіант, якщо вам потрібно перевозити постійно там багато людей. З урахуванням того, що у нас буде дуже багато місця для других пасажирів, я думаю, третій ряд також, в принципі, саме під 7 людей в цьому класі, через її розміри цієї машини 4800 метрів, це буде, думаю, такий найкласний варіант для того, щоб, якщо ви розглядаєте собі самімісний автомобіль. Так, ну треба тут дивитися, щоб тебе не причавило цією велетенською лядою. Ну, давайте подивимось, що у нас там по двигуну. І оцініть, які двері. І ще забув розповісти, але у нас тут іде подвійний, чи я не знаю, може воно буде видно чи ні. Навіть, можливо, що це потрійний склопакет. По двигуну тут 2,5 турбомотор, який у нас видає 280 сил. Ще поставляються у нас в версіях, які будуть трошки попроще, там 200 сил. І, в принципі, вистачає з головою. У нас розгін до сотки, це 8 секунд. Дуже пристойна динаміка, якщо ми враховуємо габарити нашого автомобіля. В принципі, буде навіть їхати трошки швидше, ніж Кодіак. Хоча там, в принципі, різниця там 3 мілісекунди, ну все одно, в принципі, по динаміці автомобіль нічим не буде у нас програвати, так скажемо, основним конкурентом, ну нічим. 8 секунд до сотки – це дуже класний варіант. Я навіть, ну, і розглядав би для себе, для такої великої машини щось там швидше. Тому, в принципі, питань до двигуна у мене немає. Єдине, що у нас розхід палива, ну, я думаю, також там 10-11 літрів на ньому. Для такої великої машини, як на мене, це нормально абсолютно.
принципі, все. Ось такий у нас Санта-Фе. Така спроба Hyundai конкурувати з преміумом. Як на мене, спроба дуже вдала. Автомобіль і по дизайну, і по матеріалам, по опціям мало чим буде програвати.